ніж цей пост свободного приїхав. І тому, оскільки вони поряд з нами захищають нашу церкву, це буквально ті, хто зустріне і буде битися за ось цю нашу церкву. Виступають три тисячові у кривавий пан. Визволяти братів українців з московських кайдан. Наші сусіди і інші народи не можуть відкрити для себе цю істину, що українці, коли важко і складно, то вони настільки здатні до організації, і при тому організації такої чесної, правдивої, сміливої, доброї. І з цим неможливо боротися. Це не можна перемогти. Тому що треба знищити багатьох і всіх. А це неможливо. Я хочу довго ніч, весна йде, красу несе, а тінь.